це транспортно-заряджаюча машина від комплексу Сенцепьок. В цьому комплексі є три машини – транспортна, самопускова машина та транспортуюча. В нас тільки в наявності тут ТЗМ-ка, та що заряджаюча, де інші дві машини з цього комплексу, я не знаю. Так як колона 7 березня просувалася і в напрямку населеного пункту, і в кінці колони заключаючий була саме ця машина. Так як я з екіпажем був майже в тилу цієї колони, ми заїхали в тил та знищувати намагалися колону вже з тилу. Тому вона тут залишилася, екіпаж покинув своє місце і всі розбіглися. Вона тут досі стоїть, тому що в ній зараз несправний АКБ, тобто їх взагалі немає. Та і в нас нема потреби її поки забирати. А так, як буде час, як вже переможемо, тоді можемо забрати і поставити собі на озброєння. Довкола всюди є кинута техніка. Якщо ми приїхали чуть-чуть далі, там був Т-72 кинутий, чуть-чуть далі ще є. Раніше був Урал, там знаходився з мінометом. Тобто тут дуже багато техніки вони залишили, яка вже тепер слугує нам на озброєнні. Трішки трофеїв з віджатої в москалів мотилиги, яку вони кинули під час бою. Також в ній були трофейні гранатомети «Шмель» на російській. Це термобаричний гранатомет, який випалює все навколо 50 метрів від місця попадання. Воно знаходилось у нас в мотилизі і їхало знищувати нас. Тепер буде знищувати москалів.